Український ВПК має далекосяжні перспективи. Одразу ціла низка іноземних компаній повідомила про бажання започаткувати в нашій країні власне виробництво. Серед них французька «Аркус». Вона відкриє підприємство для обслуговування бронетранспортерів з двома фабриками 3D-друку запчастин, а також центру ремонту БТРів ВАП. Про необхідність обслуговування наданої партнерами техніки говорив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню, який днями відвідав Україну. У порядку денному і спільне виробництво зброї. Ми знаємо, що ця війна триватиме. Поступово ми будемо рухатися до логіки, коли постачання обладнання буде винятком, а не правилом. Україна має навички та успадкувала від свого радянського минулого важливі заводи. Наприклад, виробник літаків «Антонов», ракетне підприємство «Південмаш» або «Мотор Січ». Вони мають отримати користь від передачі технологій. Незабаром в Україні має запрацювати і завод «Рейнметал». Федеральне антимонопольне відомство Німеччини дозволило концерну створити спільне підприємство з Україною. До кінця серпня на українських потужностях уже мали налагодити обслуговування танків, а незабаром мають запустити і виробництво танків та бронетранспортерів за німецькою ліцензією. They have to help themselves. Українці повинні допомогти самі собі. Чекати від європейців чи американців допомоги протягом наступних 10 чи 20 років – це неможливо. Що нам треба робити – це дати їм технології на основі натівських. На черзі і турецький завод з виробництва легендарних «Байрактарів». Це один з трьох проєктів компанії «Байкар» в Україні, у які вона інвестує 100 мільйонів доларів. На будівництво підприємства знадобиться близько півтора року, і на ньому працюватимуть щонайменше 300 людей. При цьому виробництво буде взаємовигідним, бо Україна має унікальні технології з виготовлення двигунів, а Туреччина – БПЛА. Окрім того, домовленості про спільне виробництво зброї Україна має зі США. Про це президент Володимир Зеленський нагадав під час відкриття першого оборонного форуму у Києві. Саме це є одним з основних результатів моїх переговорів з президентом Байденом в Вашингтоні та чітким сигналом усім світі, що українські силі не просто варто довіряти, а що з нашою силою, силою нашої держави, готові об'єднувати свій потенціал найсильніший в світі. Форум зібрав понад 250 оборонних компаній з усього світу. Для них Україна – це і перспективний ринок, і можливості для кооперації, адже теж має що запропонувати. Наші протитанкові ракетні комплекси більш далекобійні та безпечніші в управлінні, ніж цілий ряд інших аналогів. Ми пропонуємо свої програмні рішення для оборони від управління до кібербезпеки. Ми зацікавлені у локалізації виробництва техніки, необхідні нашому захисту та кожної із тих передових оборонних систем, які використовуються нашими воїнами і дають сьогодні Україні найкращі результати на фронті. При цьому Україна наголошує, бачить велике майбутнє розвитку ВПК і після закінчення війни. Наша візія – це розробляти світовий клас мілітарних продуктів і послуг. Це я зараз про ВПК кажу. Наша місія – це виробляти ці мілітарні продукти і послуги, які будуть дуже високої якості, які ми можемо масштабувати, закривати всі потреби зараз в Україні і далі вже після закінчення війни це експортувати. Українська влада впевнена, нині саме в Україні визначається, якими будуть пріоритети та стандарти оборони в світі, а також лідери ВПК. Наші ж потужності вже працюють наповну та нарощують виготовлення артилерійських і мінометних набоїв. У найближчі півроку має збільшитися і виробництво танків і бронетехніки. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».